Мільйони постійних глядачів, десятки мільйонів переглядів щомісяця та 500 тисяч підписників. Ютуб-проєкту «Говорить Великий Львів» перетнув довгоочікувану позначку півмільйона фоловерів. Півмільйона підписників – це величезна армія людей, які з нами. Справді величезна армія патріотів України. Це важливо, тому що ми завжди мовимо виключно українською мовою. І це якраз оцей концентрат тих українців, які точно стоять на патріотичних засадах. За кожним з цих підписників стоїть конкретна людина. Це люди, які нас дивляться, це люди, які нам довіряють. Тому що підписатися на YouTube-канал – це означає, що ви… Ну, якимось чином готові це дивитися, вам подобається те, що з'являється на цьому ютуб-каналі. Контент наймасштабнішого політичного ток-шоу Заходу України щомісяця переглядають мільйони людей. Лише за минулий кількість переглядів проєкту на ютубі становила майже 40 мільйонів. До слова, це більше, ніж населення Канади. То ми розуміємо, що, мабуть, дехто переглядав 2-3 рази, і це все в цю статистику лягало. Але ми маємо іншу статистику. Отже, ми маємо зараз, станом на зараз, за останні 28 днів, увага, 6,7 мільйона постійних глядачів. Це більше, ніж якась невелика європейська держава. Там, умовно, в Словаччині, здається, 5 мільйонів населення, а у проєкту «Говорить Великий Львів» 6,7 мільйонів постійних глядачів. Унікальних ж глядачів на ютубі «Говорить Великий Львів» ще більше – майже 11 мільйонів. Ще 4 роки тому, коли проєкт стартував на великі екрани, 500 тисяч підписників здавалося чимось неймовірним. Втім, ціла команда знала і вірила, що настане день, і ця позначка проєкту таки підкориться. Ми хотіли, щоб так було, ми докладали до цього максимум зусиль, працювала і працює над проектом «Говорить Великий Львів» велика команда людей. Людей-професіоналів, які в своїй сфері є найкращі. Я якби зараз абсолютно не перебільшую, коли так кажу. Це журналісти, оператори, режисери монтажу, ті, хто видають цей проект в ефір. Одна з тих, хто чи не найкраще знає і контролює те, що з'явиться в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів», його редакторка Вікторія Долик. Наш глядач – це є патріот, він є вимогливий, йому не можна, знаєте, от я так скажу, просто щось розказувати, якісь байки. Він потребує фактів. І ми з повагою ставимося до цього глядача, до цього українця, який від нас вимагає якісного контенту. Кількість якісного контенту на ютубі проєкту «Говорить Великий Львів» з кожним днем буде лише збільшуватися. Все задля одного заповітного ефіру. Ми би поміняли будь-які перегляди на один важливий ефір. Ефір, під час якого або я, або моя колега Наталка Струк скажуть, що сьогодні Російська Федерація капітулювала. І зараз президент України Володимир Зеленський разом з урядом вирішує, як Україна буде святкувати нашу велику і видатну перемогу. Андрій Дідоводюк, Віталій Дмитерко, ціла команда проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА.